І ми продовжуємо говорити про Національну гвардію України, яка сьогодні відзначає професійне свято. Із перших хвилин повномасштабного вторгнення нацгвардійці разом із Збройними силами стоять на захисті суверенітету України. На яких напрямках вони воюють? Скільки нацгвардійців у військах? Олена Логінова зібрала справку. Зараз в лавах Нацгвардії служать понад 90 тисяч військових. Як самостійна силова структура, Нацгвардія почала існування ще у 1991 році. Потім була розформована та знову відроджена 2014-го після незаконної окупації Криму та загострення ситуації на сході України. Тоді бійці Нацгвардії брали участь в антитерористичній операції. Спочатку повномасштабної війни нацгвардійці чинять опір ворогу на лінії зіткнення, знищують ворожі повітряні цілі, проводять розвідку. Вони брали участь і в обороні Києва та Харківщини, на тепер стоять на захисті Бахмуту. І зараз на базі підрозділів Нацгвардії формують штурмові бригади гвардії наступу для звільнення тимчасово окупованих територій України. Це 8 професійних штурмових бригад – Буровій, Червона Калина, Карадах, Рубіж, Спартан та найбільш відомий Азов.